Вітаю, вельмишановний голову, шановні учасники міжнародної конференції. Вашій увазі пропонується доповідь на тему «Основні способи семантизації нової лексики», яку ми підготували у співавторстві з колегою Галиною Мацюк. Розпочнемо із знайомства. Мене звати Леся Назаревич, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української та іноземних мов. Моя колега Галина Мацюк, старший викладач кафедри української та іноземних мов. Ми разом з Галиною цікавимося методикою викладання української мови як іноземної та, власне, семантизацією. Маємо досвід викладання української мови як іноземної понад 10 років. В процесі вивчення української мови як іноземної семантизація лексичних одиниць є одним з корінних прийомів технології формування комунікативної компетенції та набуття лексико-граматичних навичок. У науковому світі є різні тлумачення терміна семантизація. Зокрема, Соломія Бук, ґрунтовно проаналізувавши понад 20 різномовних статей словникових, констатувала, що одні мовці розглядають семантизацію як синонім до семантичного аналізу, тому це поняття відносять до сфери лінгвістичної семантики. Інші – як операцію лексикографічного опису, результатом якої стають тлумачення або дефініція чи перекладний еквівалент, тому розглядають його серед одиниць лексикографії. Ми ж під семантизацією розуміємо відбір базової лексики та тлумачення нового слова. Так би мовити, знаходимо сузір'я серед мільйона зірок. Розширення словникового запасу – це найважливіший етап під час вивчення іноземної мови. Чому? Тому що саме словниковий запас є будівним матеріалом для формулювання висловлювань. На перший погляд, якщо подивитись на цю світлину, це просто набір слів. Але наші студенти знають, що з них легко побудувати речення від найпростіших до найскладніших. Наприклад, це я, так, це Україна, я люблю каву, я люблю українську мову. І таких варіантів може бути безліч. Пропонуйте свої варіанти. Зауважу таке. Процик Ірина, Ясипенко Надія, Бук Соломія, Вакуленко Максим, Кочерга Ольга, Туркевич Оксана та інші науковці наголошували на важливості лексичної компетенції. Ми погоджуємося з ними і так само акцентуємо на принципі послідовності, який є базовим під час вивчення іноземної мови. І, власне, що це означає? Це означає, що після того, як студенти опанували нову лексику, можна розпочинати етапи автоматизації і удосконалення дій. Без знання нової лексики неможливо будувати висловлювання, тому такий акцент робимо саме на лексику. В методичній літературі виділяють два різновиди семантизації слів. Перший – перекладний, другий – безперекладний. Перекладний охоплює, власне, перекладні способи, переклад слова відповідним еквівалентом рідної мови, і переклад тлумачення, коротке пояснення поняття рідною мовою, що використовується при розбіжності понять, які подаються двома мовами, або при відсутності цього поняття в одній із мов. Акцентуємо на другому, власне, безперекладному різновиді семантизації, який, на наш погляд, є ефективнішим в порівнянні з іншими, оскільки сприяє розвитку як лінгвістичного, так і загальнологічного мислення. Щодо різновидів безперекладної семантизації, до цього різновиду належить невербальна і вербальна семантизація. Невербальна передбачає демонстрацію малюнків, світлин, предметів, звуків, рухів, міміки, жестів тощо. Вербальна ж семантизація
передбачає карткування слів, міні-словники. Ці міні-словники можуть бути ситуативними, можуть бути словники сталих виразів. І на світлині ви бачите фрагмент заняття, на якому студенти працюють з перекладними картками. Є, до речі, різні погляди на шляхи вивчення нової лексики, але ж ми вважаємо, що інтервальне повторення є найефективнішим способом. Суть інтервального повторення полягає в тренуванні пам'яті за допомогою, власне, карток. Наприклад, якщо вивчаємо дієслова руху, то працюємо за такою схемою. Перший раз повторюємо конкретне слово через кілька хвилин після ознайомлення з ним. Потім через годину, згодом наступного дня, далі через 2 дні, 5 днів, 10 днів, 3 тижні і так далі. Цей підхід найпростіше реалізувати на підготовчих курсах української мови. Під час викладання української мови як іноземної рекомендуємо студентам самотужки писати картки. Це можуть бути картки з назвами предметів, і студенти можуть ці картки розташовувати у власному помешканні. Після того, як вони запам'ятають прості слова, пропонуємо продовжувати роботу з тими ж самими картками, але трішки ускладнивши її. Завдання полягає в поєднанні вже знайомих лексем із новими лексемами. Наприклад, поєднання іменників із прикметниками. Припустимо, чиста тарілка чи теплий шарф. Або поєднання іменників з дієсловами. Іменників з дієсловами і прикметниками. Готую борщ. Готую смачний борщ. Наступний етап – це вбудовування до вже готових словосполучень прислівників. Наприклад, швидко готую смачний борщ, повільно п'ю солодку каву і так далі. Дієвим є спосіб пошуку знайомих слів у піснях чи адаптованих текстах, суть якого полягає в кількаразовому читанні лексичних одиниць, повторенні вголос щойно вивчених слів. На індивідуальних заняттях практикуємо персоналізацію мовлення шляхом референції до найближчого контексту конкретного мовця. Це може бути спорт, музика, подорожі. Спершу даємо можливість висловитися про коло своїх інтересів рідною мовою, згодом допомагаємо перекласти незнайомі слова і сформулювати прості висловлювання українською мовою. Далі начитуємо написане, а студент слухає і повторює. Після цього фіксуємо усне мовлення іноземного студента і аналізуємо сказане. Так, дефініція і тлумачення потребують значно більше часу від викладача і від студента. Але перевага в тому, що дефініція та тлумачення дають можливість практики слухання і говоріння, а це важливо в процесі вивчення іноземної мови. І ще одна важлива деталь – вибір способу семантизації залежить від особливостей слова, від його форми, від значення, від сполучуваності, від збігу чи розбіжності зі словами рідної мови. Так само залежить вибір способу семантизації від мовної підготовки студентів. Так, наочна семантизація є ефективною під час вивчення конкретних понять. Це можуть бути такі поняття, які стосуються теми житло, овочі, фрукти, одяг, транспорт, кольори, числа, демонстрація жестів, рухів, міміки дає можливість пояснити конкретні дії, зокрема такі як танцювати, сидіти, йти, плескати, усміхатися. Я систематично розробляю наочні матеріали, ділюся з ними на Facebook-сторінці з студентами, з викладачами, колегами, з всіма, для кого українська мова не є рідна. І наочні матеріали можуть бути, наприклад, у формі загадок, як ви бачите на цьому слайді справа. Це, направду, дуже ефективний і помічний спосіб. Але слід наголосити, що зображення мають бути гранично простими, без зайвих деталей, які будуть розпорошувати увагу студента. Підхід, коли студенти самотужки створюють малюнки і вербалізують їх методом карткування, демонструє найкращі результати практичної семантизації.
особливу любов разом із Галиною Мацюк маємо до ментальних карток. Ми заздалегідь створюємо такі карти, або ж розробляємо разом із студентами на занятті. Що ж таке ментальні карти? Це техніка візуалізації мислення, діаграми, на які відображають слова, ідеї, завдання, розташовані радіально навколо основного слова. Ось ви можете бачити деякі варіанти ментальних карток з дієсловами «йти» і «їхати» в третій особі однини, і також поєднання дієслова «йти» із прийменником «на». Так. Недоцільно при семантизації слів з абстрактними значеннями використовувати унаочнення чи ілюстровані речення. Думаю, це зрозуміло. І так само недоцільно для лексем, що виражають поняття відсутні в рідній мові студентів, використовувати однослівний переклад. Прийоми для вербалізації мовної семантизації є такими. Зокрема, контекстуалізація, ілюстрування речення, зіставлення лексичних одиниць, що передбачає використання антонімів, синонімів, омонімів. Зауважу, використання синонімів та омонімів має бути найуживанішим в якому розумінні. Тобто ми не можемо на початковому рівні вивчення мови подавати багато синонімів чи омонімів на заняття, тому що це буде заплутувати наших студентів. Ми пропонуємо подавати лише найуживаніші синоніми, найуживаніші антоніми. Ну, зокрема, можемо найуживаніші омоніми, перепрошую. Зокрема, наведу такий приклад. Я мила руки без мила. Тут ми показуємо, що слово мила може виступати як дієсловом, так і іменником. Або дорога, у мене була важка дорога. Мала Іринка мала багато грошей. Та інші приклади можуть бути. Дефініювання – це пояснення значення нового слова, використовуючи вже вивчені слова. І так само тлумачення значення слова чи фрази іноземною мовою. Наприклад, підліток, хлопець чи дівчина, 11-15 років, кінотеатр, місце, де люди дивляться кіно. Може бути багато інших варіантів, багато інших прикладів. Який же ж найкращий спосіб семантизації? Найкращий спосіб – це той, який характеризується економністю та надійністю, тобто меншою затратою зусиль і часу для розкриття значення нової іншомовної лексичної одиниці та точнішим розумінням студентами-іноземцями його значення. Семантизація нових лексичних одиниць допомагає студентам-іноземцям використовувати слово як засіб спілкування всюди, де вони послуговуються. Наочні матеріали допомагають їм зафіксувати вивчені слова і допомагають їм вибудовувати висловлювання легко українською мовою. Що ж, всім дякую за увагу, зичу любити слово в собі і ділитися добрими словами з іншими.